Глава 14 Слава Півню Римський не дочекався кінця вистави і прибіг у свій кабінет. Нерви його не витримали. Він сидів за столом і дивився на магічні червонці. Потім почув на вулиці міліцейський свисток, потім ще і ще до них приєднався Регіт натовпу. Римський визирнув у вікно і побачив жінку, що стояла на вулиці в одній білизні, і чоловіка, який намагався скинути пальто, але заплутався у рукавах. Крики і регіт почулися з іншого місця, і, повернувши голову туди, Римський побачив ще одну жертву. Легковажності і пристрасті до нарядів, обмануту фірмою поганого фагота. Він відскочив від вікна і деякий час сидів нерухомо, прислуховуючись до гаму на вулиці, але потроху все стало ощухати, скандал скоро затихнув. Треба було діяти, випити гірку чашу відповідальності. Телефони вже працювали і необхідність доповісти про події в театрі була очевидна. Римський вже кілька разів клав слухавку, не наважуючись зателефонувати. Несподівано у кабінеті задзвонив телефон. Римський здригнувся і підняв слухавку. Тихий жіночий голос прошепотів, звертаючись до Римського, що не треба нікуди телефонувати, а то буде погано. Відчуваючи мурашок на спині, Римський чомусь подивився у вікно на повний місяць і його охопив страх. У цей час він почув, що хтось ключем намагається відкрити його кабінет, а з-під дверей потягнуло болотом. Йому здалося, що він не витримає і помре, якщо шурудіння в замку триватиме ще мить. Нарешті двері відчинилися, і в кабінет увійшов варенуха. Римський накинувся на нього із запитаннями, що це все значить. Варенуха не зняв кашкета, та сів так, щоб на обличчя йому падала тінь, і розповів глухим голосом, що Стьопи Ходієва знайшли у трактирі в Пушкіні, що він напився. І напоїв телеграфіста, а потім вони вдвох почали бешкетувати, посилаючи телеграми з позначкою Ялта. Спочатку Римський повірив тому, що говорив Варенуха, але чим більше той насичував свою розповідь подробицями, тим менш вірогідною вони здавалися фіндиректору. П'яний танок телеграфістом на лужечку перед телеграфом, спроба побитися з буфетником загроза заарештувати всіх, хто намагався. Припинити Стьопені безчинства, все це було вже через край, дуже через край. Римський зрозумів, що варенуха нікуди не ходив, його розповідь брехня, брехня від першого до останнього слова. Тепер він уважно дивився в обличчя варенухи, вже майже не слухаючи його. Римський помітив здоровенний сінець під доком адміністратора, визначив, що той дуже змінився, як і його голос і поведінка. Але було ще щось, що неймовірно бентежило римського, але він не міг зрозуміти, що саме. Раптом він подивився на підлогу і жах охопив його. У варенухи не було тіні. Прослідкувавши за поглядом римського, варенуха зрозумів, що його викрали, тоді кинувся до дверей, щоб зачинити їх. А в вікно у цей час намагалася відчинити гола руда дівка. Рука її видовжувалась настільки, наскільки треба, щоб відкрити раму. Римський привалився до стіни і, зрозумів, що прийшла його смерть. Рама розчинилася, але замість нічної у кімнату увірвався холод. Римський побачив трупні плями на грудях рудої дівки. І саме у цей час несподівано проспівав півень. Дівка хрипко виявилась. Крик півня повторився, потім ще у Москву зі сходу йшов світанок. Варенуха й руда дівка вилетіли у вікно. Сивий як лунь, без жодної чорної волосини, старий, який ще недавно не був римський, кинувся бігти. На вулиці йому стало краще. Він сів у таксі і наказав мерщій гнати до вокзалу. Там він крикнув першому з чоловіку формі робітника вокзалу, що платить більше, лише б встигнути взяти квиток на кур'єрський до Ленінграду. Через п'ять хвилин кур'єрський розтанув у темряві. Разом з ним розтанув і римський.